Вітаю в ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. Наступні 52 хвилини у студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Когнітивна деокупація Криму. Як інтегрувати жителів півострова в український контекст? Які виклики постануть перед суспільством? У червні представництво президента України в Автономній Республіці Крим презентувало стратегію когнітивної деокупації Криму. Більше про неї в наступному матеріалі. Що таке когнітивна деокупація Криму простими словами? Це робота з населенням території, що перебуває в окупації, під інформаційним, моральним і психологічним впливом держави-агресорки, тобто Російської Федерації. За даними постійної представниці президента України у Криму Таміли Ташевої, за час окупації на півострів заїхали від 500 до 800 тисяч росіян. На 2014 рік населення Криму становило близько 2 мільйонів місцевих мешканців, тобто щонайменше 1/4 теперішнього населення на українському півострові – громадяни Росії, які агресивно просувають проросійські наративи в усі сфери життя кримчан. Має відбутися просто руйнування російських пропагандистських наративів, і всього, що там було навколо цієї рускомірної ідеї. Але загалом ми хочемо бачити Крим максимально в українському контексті культурному, гуманітарному, інформаційному просторі, чого дійсно не було. Процес когнітивної деокупації є 10-тим пунктом у загальній стратегії деокупації півострова, а заходи з її реалізації мають втілюватися вже зараз. Коли і з чого має розпочатися когнітивна деокупація Криму? Про це запитаємо у заступника постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. З нами вже і на зв'язку. Пане Денисе, вітаємо, дякуємо, що долучилися. Доброго дня. Коли ми говоримо про стратегію когнітивної деокупації Криму, що вона взагалі означає і які аспекти в себе включає? Тут слід відзначити, що 9 років, вже понад 9 років, населення громадян України, які перебувають в тимчасово окупованому Криму, вони перебувають під пропаганду російської ЗМІ, з влади, уряду, тому вони відбувають в своєму інформаційному просторі. Тому після звільнення тимчасово окупованого Криму Україна повинна повернути не тільки свої території, а й повернути населення. Тобто основне завдання також повернути території і населення. Когнітивна деокупація – це унікальний комплекс реінтеграційних та трансформаційних суспільно-політичних і соціально-психологічних заходів. І він включає багато етапів. І зараз, відповідно до стратегії, яка була розроблена представництвом, там є кроки, які є короткострокові, а також довгострокові. До короткострокових кроків вбачається саме вже будуть вони створюються передумови ще до деокупації. Це і створення економічного відновлення Криму, і створення економічної безпеки, і також покращення економічного становища самих мешканців тимчасово окупованого Криму. Крім того, відчуття і створення формування безпеки у мешканців тимчасово окупованого Криму. Щодо тривалих заходів, це заходи, які будуть вже реалізовані після деокупації, але підготовка вже буде проводитися зараз, після того, як буде напрацьована безпосередньо дорожня карта і інформаційна стратегія реалізації комунікаційна стратегія реалізації вказаного плану когнітивної деокупації. Вона включає реалізацію знищення всіх пам'яток, які пов'язані з окупацією, з російською та імперською політикою на території тимчасово окупованого Криму, перейменування населених пунктів, тобто перейменування відбувається вже зараз, і згідно змін до законодавства України вони відбудуться в найближчій перспективі, але фізична зміна назв безпосередньо на території буде здійснена після звільнення тимчасово окупованого Криму. Зараз ви згадували ще про дорожню карту. Як багато часу треба на те, аби її вже розробити, і коли сама ця стратегія мала би розпочати свою роботу? Тут це питання можна розділити на декілька етапів. По-перше, щодо дорожньої карти, то зараз представництво взяло на себе основний
основний відповідальний на цьому напрямку. Представництво планує створити робочу групу, і вона буде складатися з двох секторів. Це інтелектуальний сектор, в який вийде як представництво та декілька експертів, які будуть безпосередньо вести інтелектуальну роботу і узагальнювати і видавати робочі документи за результатами всіх напрацювань. І також буде генеративний сектор, який включатиме в себе це і державні органи, і експерти, і громадські організації, які займаються тематикою когнітивної деокупації, тематикою Криму протягом тривалого часу, які саме будуть генерувати різні ідеї і можливі шляхи їх реалізації. Тому на даний час представництво займається саме роботою з просуванням, з підбором відповідних експертів, напрацюванням спільних візій з державними органами, громадськими організаціями. Що стосується втілення стратегії, то частково вже ще до напрацювання дорожньої карти вже почалася робота з реалізації певних етапів стратегії когнітивної деокупації. Зокрема, вона була надіслана відповідним органам центральної виконавчої влади, зокрема Міністерства інформаційної політики і культури, також у відповідні комітети Верховної Ради. Ми вже отримали фідбеки від них про те, що майбутні документи, які будуть створюватись вказаними органами, а також законодавчі акти, які будуть прийматися Верховною Радою, що стосується тимчасово окупованих територій, вже будуть враховувати певні елементи, які передбачені саме в стратегії когнітивної деокупації. Крім того, зазначені органи і представники Верховної Ради виявили бажання приймати саме в робочій групі, саме в розрізі генеративного сектору, які будуть генерувати вказані ідеї щодо розробки дорожньої карти. Також під час навіть самої презентації пані Таміла Ташева говорила про те, що висловлювали присутні певні зауваження, пропозиції, думки щодо стратегії в тому форматі, в якому вона є станом на зараз. Чи зараз залучаєте громадські організації або певні інші представництва до якихось, можливо, змін стратегії або доповнень? Ну, слід відзначити, що, по-перше, ми вже отримали певні зауваження, вони були не суттєві, вони більше розширювали вже існуючі пункти, які передбачені в стратегії, вони враховані, тобто суттєвих змін стратегія не зазнала. Разом з тим, всі інші доповнення, які були під час презентації, вони будуть враховані вже безпосередньо в дорожній карті, тому що це більш вже виконавчі інструменти, які є не більш загальними, а вже більш предметними, тому їх будуть саме включені вони до дорожньої карти. І всі ці суб'єкти, які приймали участь в презентації, а також ті, які проявили бажання в подальшому приймати участь, вони всі будуть включені до зазначеної роботи, оскільки цей документ є глобальним, і один якийсь орган його реалізувати не зможе, оскільки він потребує великої кількості сил і залучення суб'єктів, а крім того, він повинен реалізовуватись протягом тривалого проміжку часу. Зокрема, в самій стратегії передбачено, що мінімум його реалізація передбачається 10-12 років, а деякі етапи передбачають і зміни декілька поколінь. Будемо обов'язково більше говорити вже про конкретні кроки і про напрямки окремі в цій стратегії. Дякую дуже за пояснення. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Основою стратегії стало інтерв'ю з 22 експертами з різних галузей. Їми займався Дмитро Топерик, міжнародний експерт у сфері безпеки і комунікації. З ними продовжимо розмову далі. Пане Дмитре, вітаю, дякуємо, що долучилися. Вітання Сталіна. Ці інтерв'ю були анонімними, але для розуміння наших глядачів, з яких взагалі сфер були ці люди і як взагалі їх обирали? Мы работали в Украине в рамках программы «Стійка Україна» з 2016 года. Ми працювали в Україні в рамках програми «Стійка Україна» з 2016 року, тому у нас склалася дуже широка експертна мережа в різних сферах. І зрозуміло, якщо ми говоримо про когнітивну деокупацію Криму, то це дуже складне, дуже комплексне питання. К нему мы решили подойти різносторонньо. До нього ми вирішили підійти різносторонньо. І тому всі сфери, які стосуються когнітивної деокупації, були запрошені експерти з тем, наприклад, історичної пам'яті, перехідного правосуддя, соціальної психології, зрозуміло, освіту. Також питання медійного освітлення та комунікації, питання безпеки та, звісно, міжетнічних та міжрегіональних відносин.
Завдяки нашим контактам та у співпраці з Офісом представництва президента в Автономній Республіці Крим нам вдалося знайти, я би сказав, кращих експертів, які висловили свої думки та свої позиції щодо когнітивної деокупації півострова. Экспертов, которые выразили свои мнения и свои позиции, что касается когнитивной деоккупации полуострова. Коли ми говоримо саме про частину когнітивної деокупації, які основні виклики, враховуючи те, про що говорили експерти в інтерв'ю, зараз ми можемо виділити? Я бы обозначил одну из самых главных сложностей – это разносторонность процесса. Я би окреслив одну з найголовніших складностей – це різносторонність процесу, оскільки про когнітивну деокупацію є сенс говорити через призму людини, бо ми будемо фокусуватися саме на громадянині, його чи її очікуваннях, упередженнях, страхах. Це означає, що треба буде працювати з такими поняттями, як гідність, як очікування свободи та повага до прав людини. Крім цього, у Криму є і залишатимуться важливими питаннями, що стосуються екології, інфраструктури, економіки і так далі. Але в когнітивній деокупації дуже важливо врахувати відчуття людей. І ми з експертами вирішили, що дуже важливо, от кажучи про виклики, звичайно, забезпечити на самому початку таке відчуття, як відчуття безпеки. И мы с экспертами решили, что очень важно, говоря про вызовы, конечно, обеспечить в самом начале такие чувства, как чувство безопасности, чтобы щоб у людей в Криму, у громадян України, після фізичної деокупації якнайшвидше виникло відчуття безпеки, відчуття справедливості. Відновлення відчуття справедливості – це другий, дуже складний момент. Так само треба буде створювати відчуття впевненості в майбутньому, що після повернення Криму в Україну у людей з'являтиметься і посилюватиметься відчуття впевненості у майбутньому. Ну і четверте – це включеність до спільних українських процесів, відновлення країни, включеність до процесів європейської інтеграції України у побудові нового майбутнього. Тобто створення таких відчуттів, як ви розумієте, дуже сильно пов'язане з емоційним, психологічним станом людей. І всі ці комплексні заходи, які ми обговорювали і зараз будемо разом з експертними групами планувати та впроваджувати у життя, вони, звичайно, вимагають дуже, я би сказав, ретельного підходу, координації, де на помилку залишається дуже мало простору. Тщательного подхода, координации, где на ошибку остается очень мало пространства. Оці комплексні заходи, вони мають почати розвиватися і втілюватися вже зараз, чи це тільки після фізичної деокупації ми зможемо це зробити? Вже зараз, так. Вже можна зараз починати не тільки планувати, но, наприклад, вже зараз, так. Вже можна зараз починати не тільки планувати, але, наприклад, готувати ті професійні кадри, які будуть займатися безпосередньо на тактичному та оперативному рівні питаннями та завданнями когнітивної деокупації. Підготовка цих людей з різних сфер, як я вам розповів, історична пам'ять, і перехідне правосуддя, і все, що стосується соціально-психологічних питань, освіта, медіа, звісно, міжетнічні та міжрелігійні, і також, звичайне, питання національних меншин, включно з кримськими татарами. Тобто цих всіх фахівців можна готувати для когнітивної деокупації вже зараз. І як тільки стається фізична деокупація півострова, після того, коли Збройні сили України разом з іншими органами та відомствами заходять туди, коли на будівлях у Криму будуть розвішані українські прапори, коли встановиться українська влада в деокупованому Криму, треба буде одразу розпочинати працювати з цими людьми. Але для цього, як я вже сказав,
Потрібен кадровий резерв, підготований, професійний. Його можна почати робити уже зараз. Второе, что можно начать делать сейчас, это... Друге, що можна робити вже зараз, це комунікаційні кампанії, які будуть з одного боку спрямовані на жителів Криму, які будуть говорити різним групам у Криму про те, що їх може очікувати після деокупації, якими будуть принципи деокупації, як дотримуватиметься верховенство права, яким буде перехідне правосуддя, як буде відновлюватися справедливість, які групи населення мають залишити Крим за будь-яких умов. Ми говоримо про представників, зрозуміло, окупаційної влади, хто приїхав до Криму нелегально після 2014 року, ну і так далі. І з іншого боку, комунікація повинна бути спрямована також на всіх жителів решти України, де є все-таки різні очікування від деокупації Криму. У мешканців умовного Харкова, Львова, Дніпра та Києва, як я розумію, і експерти це теж сказали, є різні уявлення. Їх треба буде синхронізувати та гармонізувати, щоб очікування відповідали тій реальності, яка буде в Криму після деокупації. І ми говоримо про питання, зрозуміло, українізації життя в Криму. Але ця українізація не відбудеться за один день або за ніч. Значить, потрібно буде спланувати ретельно перехідний період, умови, коли цей перехідний період закінчиться, і якими будуть параметри оцінки успішності цього перехідного періоду. Всі ці речі вже потрібно обговорювати зараз до деокупації, аби бути до цього повноцінно готовим. Окупації, щоб бути к этому повноцінно готовим. І от якраз про певні терміни. На який термін розрахована взагалі ця стратегія? Чи є розуміння, що, умовно кажучи, за рік жителі півострова мали би реінтегруватися в український контекст, українізуватися і так далі? Тобто, чи ми розуміємо, скільки часу на це може піти? В разных сферах это будет занимать разное количество времени. Если мы говорим про сферу образування, то у різних сферах це буде займати різну кількість часу. Якщо ми говоримо про сферу освіти, то зрозуміло, перехід на українські стандарти освіти має відбутися протягом року, в крайньому разі 2. Якщо ми говоримо про сферу бізнесу, економіки та включення кримських підприємців назад у ланцюжок України та Європи, аби вони отримали доступ на ринок, це, зрозуміло, має статися впродовж навіть кількох місяців. Якщо ми говоримо про вибудовування медійного середовища, незалежних ЗМІ, цілої медійної екосистеми, то, звісно, це займе більше часу, можливо, 4-5 років. То, разумеется, это займет больше времени, может быть, 4-5 лет. Если мы говорим про общее мировоззрение людей... Якщо ми говоримо про загальний світогляд людей, то, звичайно, там процеси рухаються повільніше. І, скоріш за все, там буде питання покоління, приблизно 10-15 років. Тому ще раз повторю, що для різних сфер потрібно встановлювати різні терміни, різні дедлайни. Головне, аби це було реалістично. Тобто не жити в якихось ілюзіях і не дурити себе. Зрозуміло, впровадження української мови, перейменування топоніміки у Криму, повернення власності – всі ці питання мають бути на порядку денному з першого дня деокупації. Але втілення цього в життя може все-таки зайняти кілька років. Но притворення в життя може все-таки зайняти кілька років. Ми будемо обов'язково повертатися до цієї теми і по конкретним галузям говорити вже окремо. Дякую дуже за ваші пояснення, за те, що долучилися. Міжнародний експерт у сфері безпеки і комунікацій Дмитро Теперік був з нами на зв'язку. І далі ми поговоримо вже про якраз прогнози щодо реалізації і що саме вже потрібно робити. Експерт з довготермінових стратегій Євген Глібовицький з нами вже і на зв'язку. Пане Євгене, вітаю. Дякую, що долучилися. Доброго дня. Пане Євгене, ви в одному з своїх інтерв'ю в лютому цього року говорили, що одне з найважливіших завдань для України – це повернути Крим. Сьогодні ми говоримо про стратегію когнітивної реінтеграції. Попередній спікер, який займався, власне, цією стратегією, казав про те, що є певні кроки, які вже варто робити, враховуючи, що Крим окупований з 2014 року. Чи зараз не запізно говорити про це і починати робити
зробити якісь кроки на шляху до реінтеграції саме в такому соціально-психологічному аспекті когнітивному? Ми не маємо можливості змінювати минуле, ми маємо можливість змінювати тільки теперішнє майбутнє. Відповідно, це означає, що нам потрібно, навіть якщо запізно, то все одно робити ці речі. Нам потрібно дивитися в те, яким чином ми можемо нормалізувати соціально-психологічну ситуацію. Нам потрібно зрозуміти, яким чином ми можемо зменшити обсяг травми. Нам потрібно зрозуміти, яким чином ми можемо фактично допомогти тим, хто провів в окупації значний час, знайти спосіб інтегруватися в українське суспільство і повною мірою користуватися тими правами і можливостями, які дає українська держава. Зараз чи ми можемо, враховуючи, що поки фізичної деокупації немає, все це зробити і умовно достукатися до тих людей, які в Криму, аби вони розуміли, і в якомусь сенсі протидіяти тому, що зараз їм розповідають росіяни? Бачите, ситуація в Криму зараз є більш, я би сказав, гетерогенною, ніж ситуація, наприклад, в Донецькій і Луганській області. По-перше, в Криму є різні групи, починаючи від кримських татар, закінчуючи тим, що слов'янське населення не є однорідне. Ми бачимо різницю в ставленні до України з боку молодших мешканців Криму, яке більш прихильне. І ми бачимо, що є певна лінійність. Старші мешканці переважно більш прорадянських поглядів, проросійських поглядів. Молодші мешканці більш орієнтовані на Європу. Це означає, що ситуація не буде однаковою по всьому суспільству. І не буде так само якоїсь там середньої картинки по півострову. Скорше за все, те, що ми будемо мати різну швидкість, з якою різні групи будуть інтегруватися в Україну. І наше завдання полягає в тому, щоб дати групам можливість рухатися з тою швидкістю, з якою вони можуть. Кінцева мета, звичайно, полягає в тому, щоб інтегрувати всіх мешканців і щоб подолати наслідки і пропаганди, і наслідки культурних обмежень, які були. Але при цьому маємо бути свідомі, що природнє проімперське ядро всередині Криму, звичайно, залишиться. Тобто ситуація не є такою, що її можна повністю змінити. І оці зуби дракона, посіяні росіянами, вони ще значний час будуть давати, значить, свої пагони і вже в незалежній Україні, і вже в інтегрованому стані. От попередній експерт, який розробляв, власне, цю стратегію реінтеграції, він казав про те, що в різних галузях її втілення може зайняти від кількох років до навіть покоління. Тобто має змінитися покоління людей, аби повністю вона спрацювала і повністю, напевно, що і ті імперські наративи, про які ви згадували, мали піти. Чи ви погоджуєтеся, що це має змінитися взагалі покоління, аби повноцінно ми могли сказати, що ці люди вже не підвладні цим наративам радянським, імперським, російським? Я вам дам приклад з електоральної історії України. В Миколаївській області є Кривоозерський район. Це єдиний район Миколаївської області, який був частиною Речі Посполитої. І коли ви туди їдете, то на зовнішній вигляд, на перший погляд, коли ви спілкуєтеся з людьми, ви не можете відрізнити Кривоозерський район від інших районів Миколаївської області. Люди спілкуються тим самим суржиком, села виглядають дуже подібно і так далі. Але Кривоозерський район голосує так, як голосує Центральна Україна, а решта Миколаївської області голосує так, як голосує Південна Україна. І от коли ми з вами дивимося на те, які шлейфи може залишати історія, які шлейфи може залишати окупація, війна, через покоління, через десятиліття, через навіть століття, то треба розуміти, що процес, в якому ми з вами є, по-перше, формувався не один рік, по-друге, ми виходити з нього будемо так само не одне покоління. Тому тут маємо розуміти, що це історичний процес.
Це має бути процес просто інформування людей, умовно кажучи, чому були нав'язані їм ці наративи і що з ними не так? Чи це більш комплексна історія, яка має працювати ще із якимись іншими інструментами? Це абсолютно комплексна історія. Тут є робота для всіх. Тут є робота для освіти, тут є робота для виховання, тут є робота для економіки, тут є робота для інтеграції, транспортної комунікації, обмінів, можливості подорожувати, можливості інших приїжджати до Криму. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що цей процес він має початок, але в ньому немає закінчення. І ви згадували про освіту, і ми в цій студії багато говорили про те, як зараз росіяни через освіту змінюють взагалі сприйняття і ставлення дітей, не говорячи вже про мілітаризацію, про уроки аважном, які вони зараз почали вводити в школах і так далі. Коли ми говоримо про дітей, напевно, що це взагалі має бути якийсь інший підхід, і взагалі якась інша стратегія, особливо для тих дітей, які, наприклад, всі ці 9 років навчаються в школі, навчаються за російською програмою, з російською історією. Наскільки там це складно буде змінити, враховуючи, що це дитина, яка навчалася 9 років, і їй 9 років розказували російську версію історії і її величі? Я думаю, що якісь шлейфи будуть залишатися. Я просто можу навіть подивитися на те, як той досвід, який я мав піонерії і, на жаль, в комсомолі, міг вплинути, наприклад, на подальше становлення моє, чи попри тому, що я виростав в Галичині, де не було проблем з, принаймні вже в той час, в кінці 80-х, з уявленням, хто є хто і хто на якому боці. Але тут операційно, якщо ми говоримо в короткій перспективі, звичайно, величезне значення матиме те, яким чином Україна заходить. І я би сказав так, військове звільнення набагато ефективніше, ніж звільнення через угоду, з тої причини, що військове звільнення не залишає сумнівів з приводу того, хто переміг, хто програв. Воно не залишає простору для того, щоб інша група могла стверджувати, що вона так само має якісь можливості впливати на подальший політичний процес і так далі, і так далі. Але далі величезне значення матиме масова культура, величезне значення матиме те, хто представляє який, значить, я би сказав так, культурний внесок. І якщо ми говоримо про масову культуру, наприклад, російську масову культуру, яка була набагато сильніша за українську в 90-х, можливо, в нульових роках, то зараз ініціатива точно з українського боку. То ми бачимо, наскільки конкурентним є український культурний продукт, він глобально конкурентним починає ставати. Ми бачимо, наскільки цікавішою є українська культурна сцена, ми бачимо, наскільки вона активніше включає споживачів. Тобто, я думаю, що з одного боку Україні є що запропонувати, з іншого боку ми маємо бути свідомі, що ті речі, які сталися в минулому, їх просто так забрати неможливо. Тобто вони вже будуть залишатися, і вплив їхній буде залишатися, і він буде довго. Дякуємо вам за пояснення. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Експерт з довготермінових стратегій Євген Глібовицький був з нами на зв'язку. Далі ми продовжимо говорити про стратегію когнітивної реінтеграції, але вже поговоримо про неї з юридичної точки зору. Міжнародний юрист, екс-представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися. Доброго дня. Пане Борисе, ми сьогодні говоримо про стратегію когнітивної реінтеграції, яку презентували в представництві президента. І ми до того говорили більше про соціальні, про психологічні певні аспекти, але розуміємо, що без юридичної складової реінтеграції, в тому числі і когнітивна, все одно, напевно, що не відбудеться. Якщо ми говоримо саме про юридичні аспекти реінтеграції, які на нас чекають, які там основні виклики? Справа в тому, що питання юридичної реінтеграції, загалом питання правової оцінки наслідків окупації є багатогранним. Це не лише і не тільки, і не стільки питання прикладом відповідальності, яке є безумовно ключовим, питання відповідальності і колаборантів, питання відповідальності за вчинені міжнародні злочини. Також це питання наслідків для громадян, що в вимірі майновому, у вимірі
їх цивільних прав, у вимірі їх і стану, і статусу, який був протягом років окупації, це дуже комплексне питання. Прикладом можна сказати, що найбільш гострі аспекти цього питання, прикладом, це власність, і це механізми підтвердження і встановлення справжніх власників на майно на деокупованих територіях, які, повторююся, під українським контролем не були майже десятиріччя. Це специфічний виклик. І для його вирішення необхідно запроваджувати відповідні мораторії, необхідно запроваджувати відповідні тимчасові механізми, які мають працювати з моменту початку деокупації. Так само питання громадянського стану і стану громадянства. В Україні на сьогодні фактично відсутня системна можливість визначити, достовірно визначити правовий статус тих осіб, які будуть виявлені на деокупованих територіях, їх визначати у вимірі їх відношення до громадянства України, потреби їх депортації, або ж притягнення до відповідальності, або ж не депортації. Тобто це також величезний пласт робіт, це також вимагає на спеціальне реагування з першого дня деокупації, включно з утвореннями відповідних спеціальних реєстрів. Також слід ще визначити, що прикладом питання тих самих правочинів у сфері трудових відносин, податкових, бюджетних відносин необхідно буде врегульовувати з першого дня деокупації, адже життя на деокупованій території не має зупинятися. А за цих умов ми маємо попередньо розробити і удосконалити відповідне законодавство, яке на сьогодні ці питання, на жаль, не врегульовує. Бо те, що ми сьогодні маємо досвід деокупації територій окупованих у 2022 році, слід сказати, що вони були окуповані агресором на відносно короткий період, збереглися реєстри, відповідно збереглися власники. Можливо, було швидкий час відновити бюджетні правовідносини, відносно швидкий час, так, трудові правовідносини і так далі. Цього всього не буде в деокупованому Криму за визначення. І тому цей спеціальний механізм, спеціальний перехідний механізм, експерти опрацьовували, вони його надавали відповідно фахівцям у сфері державних органів, які працюють над цим питанням. Це і Офіс президента, і представництво президента, і апарат Ради РНБО, і профільне міністерство. Адже на сьогодні ми чекаємо на нову редакцію стратегії деокупації і інтеграції Криму. Влада України навесні казала, що вона буде схвалена восені. Сказали третій квартал. Ось ми чекаємо на третій квартал, хочемо подивитися на цей документ і надати, звісно, йому експертну оцінку. Бо ми маємо на сьогодні, прикладом, нову редакцію плану деокупації і реінтеграції, який схвалив Мінреінтеграції у червні, але він схвалений, як то кажуть, без змін самої стратегії. І тому мені, чесно кажучи, як юристу, не зрозуміло, з яких підстав вони виходили, коли це робили, і як це буде узгоджено з тим текстом стратегії, який оголосив, анонсував президент України і його представники, якого ще поки немає. Ось ми чекаємо на цей текст, ми чекаємо на нову редакцію стратегії, і далі вже буде розмова юридична, хто, як і що має робити. Поки немає точкового тексту, якщо повертатися до самого механізму, ви згадували про те, що має бути механізм і розуміння, як все має працювати після фізичної деокупації. Оцей механізм, він взагалі, в тому числі і зміни до законодавства, про які ви згадували, це взагалі можна все підготувати до фізичної деокупації, чи частина все-таки має все одно з'явитися тільки після і в процесі вже реінтеграції після деокупації територій? Давайте так. По-перше, це необхідно, не просто бажано, а необхідно робити вже зараз. Бо якщо ми кажемо про реєстри, які мають бути утворені, а це реєстр фізичних осіб тимчасових, які будуть виявлені в Криму, це реєстр власності, звісно, вони мають вже працювати на момент першого українського прапору в першому кримському селі. Це за визначенням. На жаль, поки ми не бачимо готовності влади працювати над цими фундаментальними питаннями. Так, ми чуємо про кадровий резерв, про підготовку вчителів, і це окрема дискусія, коли прикладом, просто суто логічно. Наразі профільне міністерство каже, що кадровий резерв підготовки вчителів для Криму будуть готувати переміщені заклади. Тобто це, можливо, найпотужніші заклади в Україні, які можуть готувати вчителів для Криму і Донбасу, чи ні? Але це питання вимірюється тисячами осіб. І коли ми кажемо, що вуз пересміщенець, який в Києві, вибачте, знімає один поверх,
і перемістився там з окупованої території півроку тому, має підготувати 1000 вчителів для Донбасу чи Криму, ну, можливо, це навіть трохи утопічно. Так? Але я кажу про більш такі, знаєте, практичні речі, про ці реєстри, і відповідні пропозиції владі надавалися. Ми всі знов-таки, кажу, чекаємо на те, як буде стратегія реінтеграції лунати. Чи це буде більш, знов-таки, про когнітивність, про якісь там загальні питання, чи це буде практичний документ. Тобто от ми чекаємо на те, що буде схвалено РНБО і президентом, і сподіваюся на суто практичний вимір цих нових текстів. А є якийсь міжнародний досвід, який би зараз допоміг Україні в втіленні от цього, ну, десь перехідного періоду, десь розуміння, як це має працювати? Ну, давайте так, будемо відвертими. Наразі ми маємо говорити про реінтеграцію територій з населенням в 1 мільйон осіб і більше. Значна частина населення незаконно перебуває, яка була під іноземним контролем десятиріччя. Такої практики на сьогодні світове товариство прямої не має. Питання деокупації, які відбувалися, реінтеграції, вони відбувалися різними шляхами. І вони стосувалися значно менших територій за обсягами і населенням. Якщо ми кажемо про Хорватію, то там питання окупації, деокупації, по-перше, носило характер, ну от як у нас в 2022-2023 роках, деокупації територій, які контролювалися на такий довгий період, і знов-таки це деокупація цих територій, які там не мешкали мільйони осіб. Щодо Азербайджану, подібна ситуація, вони фактично деокуповували більше територію, прямо скажемо, на Південному Кавказі, яка була позбавлена до того місцевого населення. І знов-таки ця територія значно менша за обсягом, ніж Крим. І тому на сьогодні якогось, знаєте, алгоритму немає. Так само, як немає іноземного алгоритму, звісно, і для інших питань протидії російської агресії. Тут вже, я думаю, Генштаб мене має значно більше сказати, ніж я. Так само і алгоритмів щодо реінтеграції деокупованих територій немає. Ми маємо лише загальні міжнародні стандарти, що ми не маємо порушувати. Оцей мануал ми маємо враховувати, тобто там не має бути катувань, не має бути расової дискримінації, має бути доступ до суду, депортація відповідно до міжнародних гуманітарних стандартів незаконно осіб і так далі. Але це те, що не можна робити, так? А те, що необхідно робити, ми маємо саме визначити. І саме тому наразі, повторюся, перед органами державної влади України є найбільш вагомий виклик, бо цю стратегію будуть читати за кордоном і наші друзі, і наші вороги. Зокрема, наші друзі, від яких залежить підтримка України. І знов-таки вони цей документ оцінять самостійно, на власний розсуд. Оцінять його перспективність, реальність, ступінь декларативності чи навпаки практичності. І будуть від цього виходити в допомозі нам. Повторюся, це надважливий виклик. І ми знов-таки всі експертне середовище, особливо тих, хто не має можливості брати участь в процесі підготовки цього документу через політичні підстави, чекаємо на фінальний текст цього документу. Враховуючи все це, чи ми зараз можемо хоча б прогнозувати приблизно скільки часу піде на те, аби інтегрувати той юридичний простір, який зараз є на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в Криму, в українській. Ми говорили з попередніми спікерами, що в різних галузях це по-різному, в якихось галузях це можуть бути 4-5 років, в якихось галузях це взагалі там покоління. Якщо ми говоримо саме про юридичну складову, як швидко це можна інтегрувати саме і адаптувати до українського закону і законодавства, яке діє зараз? Ну, дивіться, тут головне що? Головне те, що фіналом реінтеграції має бути життя Криму як регіону, який позбувся наслідків конфлікту і повністю перебуває в українській юрисдикції, а його населенню забезпечені всі права. Тобто на цьому етапі вже має бути визначений конституційний адміністративний режим кримської території Криму, тих адміністративних одиниць, які там будуть чи є, чи будуть перебувати згідно законодавства України. Ці одиниці мають мати сформований шляхом демократичних виборів склад. Зокрема, це має бути повністю сформоване місцеве самоврядування і так далі. Тобто ми цей етап оцінюємо як фінальний, так? Тобто запуск всіх органів конституційних, муніципальних щодо Криму. І, звісно, за різними оцінками це може займати щонайменш не менш ніж 5 років після початку деокупації, скоріш за все, десятиріччя. Тобто це найдовше.
Найшвидше питання – це прикладом питання запуску тих реєстрів, що я казав, та їх наповнення. Тобто прикладом наповнення реєстру власності має відбуватися там протягом місяця. Питання прикладом мораторію на будь-які правочини з нерухомістю має частково щонайменш тривати в Криму не декілька років. Питання підтвердження власності також має тривати рік-два. Питання депортації на осіб, які перебували в Криму неправомірно, це також на один день і місяць, це можливо до року займе. Тобто будь-якому питанню всі процеси реінтеграції, крім невідкладних, знаєте, першопочаткових, це питання років. І це слід розуміти. Дякую вам за пояснення. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Юрист-міжнародник, екс-представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін був з нами на зв'язку. І далі ми продовжимо обговорювати стратегію когнітивної деокупації Криму, яка була презентована представництвом президента в Автономній Республіці Крим минулого місяця. Ескандер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Коли ми говоримо про стратегію когнітивної деокупації Криму, наскільки позитивно ви її оцінюєте і взагалі які у вас очікування від її реалізації? В першу чергу я був на презентації цієї стратегії. Дійсно, я хочу подякувати всім ініціаторам і експертам, які працювали над цією стратегією, тому що я на цій презентації сказав, що я не сприймав ніколи, коли говорили деякі експерти, що ми не повертаємо територію, ми повертаємо людей. Я постійно говорив, що якщо ви повертаєте тільки людей, то направте там потяги і привезіть сюди людей, і не буде ніяких питань. Я постійно говорив, що ми повертаємо і територію, і людей. І якраз таки тепер, коли є уже, загальна стратегія деокупації, реінтеграції Криму, коли є напрацювання по що ми будемо далі робити після деокупації і як буде проходити реінтеграція. І коли ми говоримо вже про повернення людей, тобто що треба робити для того, щоб люди сприймали Україну не як загарбника, Україну не як окупанта, Україну не як, скажімо, ту Україну, яка намагається насильницьки асимілювати населення. Тут якраз таки дуже важливий компонент загальної стратегії, якраз таки когнітивна стратегія. І коли ми говоримо про цю стратегію, яка була напрацьована, у мене перше зауваження було, це експерти працювали або брали ли до уваги процес, скажімо, умовної українізації Криму за період незалежності України з 1991 року по 2014 рік, тобто до окупації Криму. Дійсно, експерти сказали, що ні. А я вважаю, що це дуже важливо, тому що сам процес, скажімо, інтеграції так званих кримчан в українське суспільство, в українську державу, цей процес йшов дуже повільно. І той досвід, який був, він нам дуже потрібен, тому що населення в Криму залишилося, скажімо, дійсно склад населення змінювався, дійсно, скажімо, багато приїхало тих росіян, яких не так просто буде, щоб вони всі уїхали, тому що Росія буде робити все, щоб залишити п'яту колону. І тому, крім того, ми в 1991 році отримали Крим, скажімо, такої з радянської психології, і, скажімо, в Криму населення, яке створювалося в Криму, це були більш, скажімо, ці переселенці, які приїжджали до Криму за пошуком
скажімо, такого легкого життя. Ті, хто був там комуністами заслуженими, які приїжджали на відпочинок або на пенсію, це колишні КДБшники. І от якраз таки вони і створили основну масу населення Криму. Зараз ситуація така же, тому що в першу чергу після окупації Криму, спочатку окупації Криму, в Крим хто почав їхати? В першу чергу ті там кримінальні структури, які намагалися щось зробити в Криму, це представники силових структур Російської Федерації і те інше. І за 9 років окупації дійсно був дуже такий мощний, такий потужний вплив на тих, хто мешкав в Криму раніше. Тому от це треба нам брати до уваги. Крім того, я хотів би звернути увагу, коли експерти говорили про те, що нам дійсно вже сьогодні треба робити так, щоб продемонструвати, що там перейменувань, в тому числі населених пунктів. Моє зауваження було, що навіть в документах нам треба писати вірно, тобто не перейменовувати, а повертати історичну справедливість, тобто відновлювати історичні назви. Для чого це потрібно? Це процеси деколонізації, деімперіалізації, декомунізації. От якраз такі 3 ці складові, які будуть постійно заважати Україні, скажімо, інтегрувати Крим, реінтегрувати Крим. І тому уже сьогодні нам потрібно змінювати законодавство України стосовно Криму. Наприклад, саме таке просте питання. Досі в Україні де юре офіційним прапором є прапор Автономної Республіки Крим триколор і герб Автономної Республіки Крим, де написано російською мовою «Процвітання в єдинстві». Цей прапор використовується сьогодні окупаційною владою і є прапором республіки, так званої Республіки Крим, і цей же герб. Сьогодні ми вже можемо це змінити, і для цього є всі необхідні, скажімо, юридичні інструменти, механізми. Но це якраз таки дуже буде впливово на те, що Крим не є, скажімо, частиною Росії, або в історичному плані ніяких зв'язків у росіян з Кримом нема. Тільки якщо не враховувати ці загарбницькі війни і загарбництво Криму, які вони робили на протязі всіх цих процесів, і та репресивна політика, яку вони робили по відношенню к корінним народам. Далі я хочу звернути увагу на те, як реагували на скажімо, прийняття закону про корінні народи вище керівництво Російської Федерації. І Путін, і Держдума, і дипломати. Це говорить про те, що якраз таки таким шляхом, коли наконець-таки в 2021 році був прийнятий закон про корінні народи, про який ми говорили з 2014 року, що дуже потрібно, дуже нам важливо для того, щоб Україні утримати Крим. То була реакція, тому що таким чином був мощніший, такий потужний удар по ідеології руського міру і якраз таки приналежності, скажімо, росіян до Криму. І тут якраз таки це стосується такого психологічного стану, і тому нам дуже потрібно над цим працювати. Крім того, я хочу сказати, що я вже там, і після тої презентації я зараз працюю над такою статтею. Що таке українізація? Тобто, нам важливо вже сьогодні відпрацьовувати то, що українізація – це не захоплення, українізація – це не насильницьке вивчення державної мови, українізація – це не асиміляція, українізація – це не грабування, а українізація – це захист прав людини, українізація – це розвиток, українізація – це європейські цінності, українізація – це державна мова,
і обов'язково для вивчення, і в тому числі захист інших мов. І українізація – це захист колективних прав. І якщо ми говоримо про Крим, колективних прав і розвиток колективних прав корінних народів. От що це українізація. І от тут якраз таки ми в тому числі в інформаційному плані ми надаємо чіткі посилання і чіткі, скажімо, критерії українізації, тому що це буде розрушати ці міфи, які вбивалися в голови окупантами, що українці – це нацисти, українці – це там фашисти, українці – це там нацики і так далі. Ми ж пам'ятаємо, як вони починали так зване СВО. Денацифікація, демілітаризація та інше. Тому тут всі ці питання, вони мають бути в цій когнітивній стратегії, і вони для подальшої реінтеграції, якраз таки нам дуже важливо, щоб та частина населення, яка є проукраїнською, щоб вона була впевнена, що вона не помиляється і що вона бачить майбутнє своє у майбутній Україні. Та частина населення, яка проти України, щоб вона просто ідеологічно проти, щоб вона просто сіла в вагони і покинула Крим і Україну взагалі, хочуть жити в Росії, хай їдуть і живуть там. І оце болото, тобто, це ті, хто там прийшла Росія, може бути з Росії, прийшла Україна, може бути з України. Але в будь-якому випадку це болото, умовне болото, я не говорю, що там дуже нерозумні люди. А ця категорія людей, це більшість. І вона хоче, щоб для неї зробили там пенсії, виплати соціальні, умови для життя і так далі. Все це є частиною когнітивної реінтеграції. Дякую вам дуже за пояснення. Будемо обов'язково вже в наступних ефірах повертатися, вже точково говорити про певні рішення і доопрацювання. І на презентації Таміла Ташева казала, що будуть вони доопрацьовувати цю стратегію когнітивної деокупації Криму. Сподіваюся, і ті пропозиції, які були внесені від Кримськотатарського ресурсного центру, також будуть там враховані. Дякую дуже, що долучилися. Голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескандер Барієв був з нами на зв'язку. На цьому ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. З вами була Олеся Вакуленко. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей і інші ефіри можна на наших діджитал-платформах «Суспільне Крем».